на 777 пригоди всім. Друзі, вітаю всім. Доброго ранку. Слава Україні, слава захисникам України, нашим силам оборони і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень у студії 24-го. Працює для вас Андрій Дрозда. Далі будемо говорити про найважливіші і найактуальніші новини станом на цю хвилину на ранок понеділка, 15 квітня. Отже, у нас Севастополь, пишуть, що у диму, димову завісу в бухті Севастополя запустили зранку окупаційні представники влади російської, тобто окупантів безпосередньо, і кажуть, що, власне, лунали вибухи десь там поруч із Севастополем над містом, тому є загроза якихось повітряних атак, внаслідок чого зв'язку з чим і якраз цю димову завісу запустили. Крім того, є повідомлення про атаки дронами по інших російських регіонах, а ще Україна нарощує можливості для знищення Керченського мосту. Про це пишуть західні медіа, все нові і нові видання виходять з такими заголовками. Не тільки заголовками, але і цілком таки, скажімо, точним прогнозуванням, коли саме це може статися. Ну, а тим часом ситуація на фронті загострюється. Росіяни кидають усі свої сили, аби прорватися до Часового Яру, а також тиснути на українську оборону біля Авдіївки. Ну, а Сполучені Штати переконують Ізраїль не бити відразу ж таки негайно у відповідь по Ірану. Розуміємо причини, це ж може похитнути ринок пального і зіпсувати Байдену вибори. Про це теж будемо сьогодні говорити. І в Конгресі США, і в Сенаті тим часом говорять, що цього тижня вони таки проголосують нарешті за допомогу оборонну Україні та іншим партнерам США. Якось це співпало із атаками Ірану по Ізраїлю. Про це все і значно більше далі в ефірі спілкуємося, обговорюємо разом із нашими гостями, експертами. Ну, але в першу чергу поговоримо про оперативну ситуацію в Україні, про те, що у нас відбувалося зночі і впродовж ночі. Вчора також наприкінці доби росіяни обстрілювали декілька українських регіонів. Зрештою, постійні обстріли ведуться в прифронтових і прикордонних районах України. Тому інформації, повідомлень про різноманітні прильоти, удари і дронами, і ракетами, на жаль, не бракує. Ну, ми зосередимось на тому, що ракетами били по Дніпровському району, поруч із містом Дніпро, Любимівська громада, зокрема, постраждала вчора внаслідок обстрілів, і от уже станом на ранок йде мова про 13 постраждалих. Внаслідок цього удару трьом людям надали на місці допомогу, ще троє не будуть лікуватися вдома після того, як оглянули лікарі. Є, зокрема, і постраждалий підліток 15 років. Ну, і є госпіталізовані також люди внаслідок цього обстрілу. Бачимо, що прилетіло по приватних садибах. Така забудова, скажімо так, більш сільського типу, не міського, але в значній площі росіяни, на жаль, зачепили з цим ракетним ударом. Є доволі багато таких постраждалих людей. І, на щастя, без загиблих обійшлося у цьому випадку, коли обстрілювали якраз Дніпро ракетами росіяни, окупанти. Отже, загалом на околицях Дніпра пошкоджено 33 приватні будинки внаслідок цього обстрілу. От і також побиті численні авто, двори і багато людського майна постраждало. Внаслідок цього на місці працюють усі необхідні служби, і місцева влада працює над тим, аби ліквідувати максимально швидко наслідки цього удару. Ну і крім того, ми бачимо, що зночі з'являлися повідомлення про загрозу балістичного удару, нового удару по Дніпру. Вибух цей пролунав в Дніпровському районі, зокрема Сергій Лисак писав, що був вибух, був удар по інфраструктурному об'єкту. Це приблизно о 3-й ночі повітряні сили повідомляли про загрозу балістики, удару балістичною ракетою в напрямку Дніпра. Наслідки цього удару уточнюються, але пишуть, що люди цілі. Ну, принаймні, пише про це начальник Дніпровської, Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Власне, область ще не перейменували. У нас місто Дніпро, область Дніпропетровська. От така ситуація на Дніпропетровщині. Там бачимо, що напружено і обстріли продовжуються. Продовжуються вони доволі таки регулярно. Крім того, поліція показувала уламки цієї ракети, які прилетіли
по житловому районі Дніпровського району. Ну, дійсно, бачимо, що ракети авіаційні, балістичні, різного типу росіяни застосовують для таких ударів. Серед інших областей, які регіонів, які згадуємо якраз у зв'язку із обстрілами росіян, можемо згадати і про Сумщину. Там у Краснопільській громаді на Сумщині внаслідок обстрілу росіян загинула людина, на жаль. Це повідомлення якраз за вихідні, за неділю. Загалом обстрілів цих прикордонних громад є доволі таки багато. І от трагічне повідомлення про те, що є летальний випадок, що загинула людина, надійшов із Краснопільської громади. Це громада, яка межує з російською територією. От там було здійснено 17 артилерійських обстрілів, а ще мінометні обстріли, удари дронами камікадзе. Внаслідок таких обстрілів, на жаль, от хтось із місцевих мешканців загинув. На жаль, немає уточнення, деталей, хто саме. От, але бачимо, що загалом по Сумщині 76 вибухів за минулу добу, 19 обстрілів прикордонних територій зафіксовано. Це, окрім згаданої Краснопільської громади, також і Білопільська, і Великописарівська, і Хотінська, Сманська. Тобто багато тих громад, які постійно на слуху в зв'язку із такими обстрілами. Ну, фактично, це фронт, тобто кордон якраз України на території Сумщини, от у межах Сумщини із Росією. Це фактично доволі таки активна лінія фронту. Крім того, у нас надходять подібні повідомлення про обстріли і трагічні наслідки цих обстрілів із Запорізької області. Зокрема, начальник Запорізької ОВА Федоров написав про те, Іван Федоров, що теж є летальний випадок внаслідок обстрілу росіян. Йде мова про Васильівський район. І крім того, ще одного чоловіка, місцевого мешканця, було поранено під час артилерійського обстрілу росіянами Гуляйполя. Такі міста, як Оріхів, Гуляйполе, ну, дуже понищені російськими обстрілами. Там постійно відбуваються прильоти, удари. Ви можете все бачити самі на цих кадрах, які надходять із Запорізької області. Ось що залишається від людських помешкань в таких містах, як Гуляйполе, після прильотів російських снарядів, кабів, РСЗВ, боєприпасів і так далі. Це все, бачимо, перетворюється просто таки у купу руїн і якихось уламків мирного життя, довоєнного життя. Зараз фактично жити у цих містах нормально неможливо. Ти взагалі кожен день є ризиком і супроводжується такими от обстрілами і вибухами. Ну, але це якраз основні повідомлення стосовно обстрілів за вечір і за ніч в Україні. Отже, Сумщина, Запорізька область, Дніпро у першу чергу у центрі нашої уваги. Тим часом із Росії надходять повідомлення про удари дронами у різних регіонах. Ну, зокрема, росіяни заявляють про те, що їм вдалося ліквідувати повітряну загрозу в Краснодарському краї. Нібито збили вони там дрон, як вони пишуть, знову ж таки, самольотного типу, який летів десь на південь Росії і був перехоплений на територію Краснодарського краю. Але це лише один із епізодів, про який офіційно згадує російське так зване Міністерство оборони, Міністерство Шойгу. От, крім того, місцеві телеграм-канали Астра та інші пишуть про те, що безпілотники, ймовірно, атакували аеропорт Білгорода. Пишуть, що як мінімум 3 цілі було над цим аеропортом. Працювала система ППО. Один із безпілотників впав і відбулося загоряння чи то трави, чи якихось об'єктів на поверхні поруч із аеропортом, на землі вже безпосередньо. Вже бачимо, що якраз от повідомлення із російських телеграм-каналів описують цю подію, кажуть, що пожежу швидко нібито погасили, але атаку на аеропорт було зафіксовано. Ну і крім того, фактично від початку Великої війни цей аеропорт не працює, заборона відбувається на цивільні польоти, його можливо використовують лише з якимись винятковими військовими цілями і завданнями цей аеропорт, або ж інші аеродроми навколо Білгорода, оскільки, як ми знаємо, от, весь цей регіон фактично є зоною ведення бойових дій, і безпілотники туди прилітають доволі часто, іноді не тільки безпілотники, але й інші боєприпаси, ракети тощо. Тобто у Білгороді в нас лунала, знову ж таки, повітряна тривога, але наслідки цього удару в районі аеропорту треба ще уточнювати, скажімо так. Ну і відразу ж таки зранку сьогодні з'явилися повідомлення чисельні про вибухи в районі Севастополя в окупованому Криму. Там над Севастопольською бухтою окупанти відразу ж таки
запустили димову завісу. Пише про це Кримський вітер та інші пабліки, які описують події у анексованому півострові. На анексованому півострові. Ну і знову ж таки дуже багато бачимо в різних чатах, пабліках, дописів про те, що декілька вибухів лунало у центрі Севастополя. Можливо, навчання, можливо, не навчання. Знову ж таки припускають ці дописувачі, от, зокрема, і Кримського вітру. Але навчання – це вже фактично мемом стало це слово у стосунку до Криму, до Севастополя. Як тільки відбувається щось небажане, щось гучне у районі цього міста, відразу ж таки місцеві гауляйтери, представники окупаційної влади, пишуть і повідомляють про те, що це навчання, що все під контролем, і такі навчання регулярно, в лапках навчання, звичайно, що в районі Севастополя відбувається, оскільки лунають вибухи, то відразу все це списують на різноманітні тренувальні заходи, мовляв, все іде за планом. От така от ситуація. Загалом вже ми бачимо, що ця ніч, скажімо так, була відносно спокійно, якщо ми все-таки повернемось, обернемось назад і подивимося, як минулий тиждень, то бачимо, що минулого тижня росіяни дуже інтенсивно Україну обстрілювали і ракетами, і керованими авіабомбами, і шахедами. Тож цієї ночі, власне, відбулася така, скажімо так, ситуативна пауза, чи то ворог перегруповується, накопичує ресурси, чи з чимось іншим це пов'язано. Але от у ніч із неділі на понеділок якихось значних масованих атак, скажімо так, шахедами, чи масованого обстрілу ракетами не відбувалося, окрім, бачимо, окремих ударів, зокрема, у Дніпропетровській області. Про кількість цих ракет, шахедів, які летіли, і бомб, які летіли по Україні минулого тижня, у своєму зверненні згадав також і президент Володимир Зеленський. Він каже, що це, ну, абсолютно, скажімо так, безпрецедентна кількість боєприпасів, повітряних атак, яких Україна зазнала цього тижня. От і витримали ми цього тижня всупереч тиску ворога, всупереч намірам росіян максимально от і підірвати дух українців і зруйнувати інфраструктуру. Україна відбила ці атаки, наскільки це було можливо в умовах обмеженої кількості боєприпасів до ППО, але багато з цих ракет, шахедів було збито. Послухаємо якраз пряму мову президента Зеленського. Я дякую усім нашим воїнам мобільних вогневих груп та усім іншим оборонцям неба. Загалом за тиждень російські терористи використали проти України вже майже 130 шахедів. На щастя, більшість з них нам вдалося збити. Також були застосовані більш ніж 80 російських ракет та майже 700 керованих авіабомб. На жаль, з цим значно складніше. І це тільки один тиждень. Сьогодні знов ракети та дрони. Дніпро і Нікополь, Покровськ та інші міста Донеччини, Харківщина, Херсонщина, Сумщина. Є поранені, є, на жаль, загиблі. Мої співчуття усім, хто втратив рідних. Росія використовує кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, щоб завдати значної шкоди. Ну, ось так, дійсно, дуже інтенсивно атакували Україну минулого тижня росіяни різними засобами. І серед тих регіонів, які постійно під ударом, ну, знову ж таки, цієї доби були під ударом міста у Запорізькій області, це якраз от Запоріжжя, це якраз наш південь. І ситуація там і біля фронту розвивається, і на лінії бойового зіткнення, і також постійно удари на собі відчувають мешканці прифронтових районів. Ну, а ще, знову ж таки, постійно з'являються якісь повідомлення про можливі російські провокації на ЗАЕС, тобто Запорізька область у нас у заголовках новин постійно з'являється, регулярно і фактично не зникає звідти. Про ситуацію в регіоні, зокрема у прифронтових районах і в місті Запоріжжя, спілкуємося далі з Сергієм Лишенком, депутатом Запорізької обласної ради. Сергію, вітаю вас, доброго ранку, слава Україні! Героям слава! Для початку хотів би вас запитати загалом про ситуацію в прифронтових районах, оскільки читаємо від голови Запорізької ОВА Федорова про те, що знову ж таки є удари по Гуляйполю, по інших наших громадах, які поруч із фронтом розташовані. Там, на жаль, є і важкі наслідки, і загибель людей зафіксовано, і поранення. Отже, про те, в якому, скажімо так, вимірі зараз ці міста існують, живуть, такі як Оріхів, такі як Гуляйполе, що там загалом залишається, скажімо так, від цих міст, і хто там залишається? Ну, залишаються
скажімо так, ті люди, які вважають, що їм нікуди їхати, або, як то кажуть, прикипіли до рідного місця і не можуть себе від це відірвати. Ну, для розуміння, в Оріхові це в різні періоди від там 500 до 700-800 людей. А в Гуляйполі менше. Ну, Гуляйполі саме як місто трошки менше. А, як правило, люди просто вважають, що не хочуть нікуди їхати, залишаються в своєму рідному місті, в своєму будинку, живуть в підвалах, там, без опалення, без електроенергії, але начебто вдома. Ну, багато хто такого підходу, в тому числі я не розумію, тому що в гуртожитку в умовному Запоріжжі однозначно більш комфортніше, чим жити, щоденно наражати себе на небезпеку. Є люди, які туди приїжджають просто на певні там періоди, зокрема, там город посадить, потім приїхати його викопати, тобто не залишають своє господарство тощо. Ну, а більшість, звичайно ж, виїхала. Якщо ми звернемо увагу на найбільш активну ділянку бойових дій, яка недалеко від Оріхова розташована, мова йде про Роботинський плацдарм, то побачимо, що росіяни із різних напрямків намагаються його атакувати і цей плацдарм зменшити або ж ліквідувати зовсім. Таке завдання собі ворог ставить. От вже раніше з'являлися повідомлення про спроби росіян заходити в Роботине, нав'язувати там бої нашим військовим. І на карті ми бачимо, що з боку Новопрокопівки ці штурми і атаки постійно відбуваються, сформувалась така сіра зона на південь від Роботиного. Отже, біля цього населеного пункту і біля Вербового постійно виникають бої, і конфігурація лінії фронту тут потроху змінюється. Які процеси ми спостерігаємо, наскільки, скажімо так, зараз складно утримувати цей роботинський плацдарм, і в чому полягає тут специфіка боїв, як ворог намагається, власне, вести свої наступальні заходи, скажімо так? Ну, першочергово ворог атакував за допомогою техніки, за допомогою там артилерії, авіаційних засобів ураження. На сьогоднішній день село вже майже знищено. Військові оприлюднювали відео, де на яких чітко видно, що в селі мало що залишилось уже. На сьогоднішній день основна тактика ворога на цих ділянках – це спроби малими групами проникнути в село і дати там бій. Які наслідки це має? Ну, на сьогоднішній день частина села, як ми бачимо по карті, є зоною активних бойових дій. Про втрату села не йдеться. Розуміло, бачимо, дійсно, нам ще показали наші редактори, режисери кадри того, як виглядає ця місцевість, як виглядає робота. Насправді, там, ну, фактично, села вже немає, не існує його, і це не дивно, зважаючи на тривалість та інтенсивність бойових дій, які відбуваються якраз в районі Роботиного. Ну, тут взагалі немає навіть натяку на те, що якийсь будинок міг вціліти. Усе взагалі під фундамент знесено і знищено обстрілами. Така от ситуація. Наскільки взагалі росіяни концентрують свої сили на Оріхівському напрямку чи на Гуляйпільському, на інших напрямках? Бо ми зараз бачимо дуже багато заяв стосовно Донеччини. Зокрема, і головком Сирський говорить про те, що до 9 травня ворог там Часів Яр збирається взяти. Раніше в них Авдіївка була такою ціллю. От чи Запорізький напрямок є пріоритетним зараз для росіян? І наскільки інтенсивні бої відбуваються там? Раніше ж гуляли навіть страшилки про те, що ворог спробує на Запоріжжя прориватися. Ну, це були, я думаю, що це було ІПСО від ворога, тому що ні про який прорив на Запоріжжя в короткостроковій перспективі, на мій погляд, мова не може йти, тому що, ну, якщо вони не можуть цю лінію фронту зрушити вже не один місяць, то про який прорив на Запоріжжя може йти мова. А ось щодо зусиль, ну, це ж познається в порівнянні. Якщо ми беремо ту кількість військ, яка була минулого року, то зараз, за наявною інформацією від місцевих жителів, їх там менше. А наскільки їх більше в порівнянні чи менше в порівнянні з тим, що на Донецькому напрямку, ну, це, напевно, треба питати у тих, хто володіє інформацією там і там. Зрозуміло. Я ще запитаю вас стосовно якраз атомної електростанції в Енергодарі, тому що, знову ж таки, з'явилися вчора заголовки з посиланням на нашу розвідку воєнну, на наш генштаб, про те, що російські окупанти готують якусь операцію під фальшивим прапором, провокацію, операцію на цьому об'єкті. Деталей мало, є лише таке попередження, скажімо так, від наших військових. Знову ж таки, що це може бути і
ми бачимо, що взагалі ЗАЕС повернулася у порядок денний інформаційний, останнім часом доволі активно. Там чи то дрони прилітають, вибухають невідомого походження, чи ось такі от повідомлення з'являються стосовно ймовірних провокацій, бойових операцій або чогось іншого? Ну, плани окупанта мені, на жаль, не доповідають, інакше я їх вже передав Генеральний штаб, але ну, місцеві думають, вважають, виходячи з того, як проводяться дії, що буде чергова провокація зі спробою начебто штурму АЕС з боку ЗСУ. Але це виключно плітки і ні про які конкретику мова не йдеться. Ж дійсно, тут треба дуже акуратно і обережно поводитися з такими повідомленнями, але це попередження надходить від наших військових про те, що росіяни готують такі провокативні дії, тож будемо уважно спостерігати за розвитком подій в Енергодарі, зокрема, навколо ЗАЕС, ну і загалом над Запорізьким, скажімо так, напрямком фронту, так само постійно ми пильнуємо і дивимося, як там розвивається ситуація біля Роботиного. Сергію, я вам дуже дякую за включення і коментарі. Сергій Лишенко з нами був на зв'язку, депутат Запорізької обласної ради, і ми обговорили ситуацію в регіоні. Бачимо, що продовжують росіяни обстрілювати прифронтові, прикордонні міста і селища біля фронту, якраз біля лінії зіткнення в Запорізькій області. Ну, крім того, з'являються попередження про ймовірні провокації на ЗАЕС. Ну, тим часом, як виглядають російські ракети в українських полях, можемо поглянути просто зараз. Ракета Х-22, уламки якої було знайдено якраз в українському степу, очевидно, не досягла своєї цілі. От якраз її кадри опублікували наші військові і поліція. Ймовірно, треба буде цю ракету ліквідовувати, якщо можна показати уламки цієї ракети. То зараз подивимось. Ну, такі ракети, власне кажучи, вони вражають, ця ракета. Вона, по-перше, така білого кольору і виділяється на тлі якраз українських полів, українського чорнозему. І вона великого розміру, надзвичайно. Це дуже руйнівна ракета, але тривали дискусії, чи то її підбили, чи то впала сама. От, зокрема, оглядач інформнапалму інформаційного спротиву Олександр Коваленко, військовий оглядач, пише, що такі ракети часто не долітають через просто брак у конструкції, різноманітні недоліки, з якою ця ракета була спроєктована. Вона часто і неточна, хоча й величезна, і руйнівна, але і не долітає часто до своїх цілей. В цьому випадку, от, ймовірно, була ця ракета бракованою і, на щастя, не влучила по людських домівках, а впала у чистому полі. От такі кадри спостерігаємо, власне кажучи, із прифронтових територій, які росіяни обстрілюють такого типу ракетами. Ну, ракети подібні тепер валяються і не лише в Україні, але в Ізраїлі в великій кількості, або ж на територіях, які межують з Ізраїлем. От маємо кадри, зокрема, і іранської ракети, яка в районі Мертвого моря приземлилася, що називається, після того, як була підбитою системами протиповітряної оборони цієї близькосхідної держави. Знаємо, що на вихідних відбувалися масштабні атаки з боку Ірану по Ізраїлю і дронами, і ракетами. Більшість тих дронів ракет було збито. І в зв'язку з цими подіями вже багато з'явилося заяв різних країн світу, різних організацій. І в Сполучених Штатах нібито активніше зарухалися в напрямку оборонної підтримки і Ізраїлю, і України. Але про це згодом трохи поговоримо. А зараз поговоримо про те, як змінюється фронт через те, що цієї оборонної підтримки Україна не дочекалася вже багато місяців. Ще з осені, власне, обіцяють нам надати боєприпаси, зокрема артилерійські в достатній кількості, аби вести відповідну боротьбу проти ворога. Цих боєприпасів недостатньо, їх немає, ця оборонна підтримка запізнюється. І в зв'язку з цим ворог збільшує свій натиск на різні ділянки фронту. От, зокрема, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив про те, що до 9 травня росіяни планують захопити Часів Яр. Ну, у них є така мета, стоїть перед ними. І ситуація на фронті справді суттєво і суттєво загострюється. Про те, що ця ситуація стає складнішою, говорять фактично усі політичні керівники України зараз і військові командири, командувачі. От, окрім Сирського, подібні заяви прозвучали днями і від міністра оборони Умєрова,
заява від президента України Володимира Зеленського. У вечірньому зверненні якраз глава держави акцентував на тому, що на багатьох напрямках на фронті ситуація ускладнилася. А на Рустем Умєров, міністр оборони, відвідав бойові підрозділи на східному напрямку і теж говорив про район Бахмута, про те, що на захід від Бахмута ворог зосереджує дуже багато резервів, аби досягти якогось просування. Про те, як там розвивається ситуація і чи маємо ми час, можливість, можливості і засоби, аби ворога стримувати на Бахмутському напрямку, біля Авдіївки, на Новопавлівському, це все Донеччина, де дуже зараз активні бої тривають, до того, власне, стримувати до того моменту, поки нарешті не отримаємо достатню кількість боєприпасів та іншої оборонної допомоги. Про це далі спілкуємося із Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Іване, я вас вітаю. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, радий вас бачити. Навзаєм, радий бачити вас і дякую, що знайшли час і можливість з нами поспілкуватися. Отже, у нас за останній період часу, за кілька діб, буквально дуже гучні заяви лунають. Не те, що вони неочікувані були, так, але концентрація цих заяв справді звертає на себе увагу. Це від, маю на увазі слова від нашого командувача Збройними силами України, генерал-полковника Сирського, і також від глави держави Володимира Зеленського, від міністра оборони про те, що ворог дійсно збільшує свій натиск, а ситуація на фронті ускладнюється. З чим ці заяви пов'язані? Кому адресовані, скажімо так? Тому що те, що ситуація складна, ми розуміли і так, але зараз лунають чіткі сигнали про це. Так, дійсно, сирський бунт, власне, на східному напрямку і особисто те, що він заявляв, що провів наради і навіть з резервів витягнуті, підтягнуті безпілотники, артилерія, снаряди, те, що можна зараз допомогти залучати на східному напрямку, вже щось поступило, щось підходить. Тобто він їздив там також і командувач сухопутних військ, по суті, з усім штабом. І зрозуміло, що висновки, які прийняті, які озвучуються, і заходи, які приймаються, вони озвучуються такі, скажімо, які не нестимуть загрози обороноздатності на цьому напрямку наших військ, але сам факт, що про це говорять високопосадовці, розуміємо, що ситуація дійсно серйозна на Бахмутянському напрямку. І, зокрема, і часів яр, тим паче ми спостерігаємо, що навіть на Лиманно-Куп'янському напрямку ворог сильно зменшив інтенсивність своїх військ. Тобто всі, кого він міг вивільнити на тому напрямку, окрім, скажімо, стратегічних резервів, які вони ще мали, все вони підтягають у цю сторону. І це слід розглядати в концепції продовження російської атаки або російської стратегічної операції, стратегічного задуму зайняти Донецьку область. Особливо це зараз яскраво проглядається після того, як вони зайняли свій час Авдіївку. Звичайно, що це, якщо ми беремо в військовому плані ситуацію, і ситуація для часового яру є загрозлива в тому плані, що після його зайняття ворог сподівається розширити плацдарм для наступу на Константинівку, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку, на цю агломерацію міст. Але тут також ще й варто є теж розглядати і політичний аспект ситуації. Річ в тому, що правильно було вже сказано, що скоро 9 травня. Всі ми пригадуємо, як минулорічне 9 травня проходило в Росії, наскільки воно було блідим, непомпезним, наскільки Путін тоді навіть залякав усю Росію і навіть десь викликав невдоволення у російському суспільстві після того, коли всі почали дізнаватися, що там у Підмосков'ї, в буквальному розумінні слова, вирізували відпочинкові парки, гаї для того, щоб розставити системи протиповітряної оборони. Путін тоді на 9 травня обійшовся загальними фразами, і всі пригадуємо, швиденько там посиділи і розбіглися. Це ж були удари на той час і по
Москва-Сіті перед тим були, там навіть купол Москви, Кремля прилетів безпілотним. Звичайно, таку ганьбу повторно Путін переносити ще раз не хоче. Путін хоче вже на це 9 травня, особливо перед день, там, чи під час, після інаугурації своєї, хоче виступити з помпою перед федеральними зборами, перед російським народом, який вже дуже спраглий і потребує якихось перемог, знову ж маю на увазі в лапках, і для того, щоб якщо підсилювати мобілізацію, розширювати плани чи збільшувати її, скажімо, інтенсивність Росії, Путін під це все мусить показати якусь або розповісти про якусь перемогу, про якийсь успіх, і тому часів яр на даному етапі вибраний як основна ціль для власне ворожих атак, для того, щоб зайняти це місто. Так, це дуже створює серйозні проблеми і навантаження для наших збройних сил, для наших військ. І бої, я впевнений, там будуть ще тривати довго, але дійсно все це залежатиме від того досить сильно, верніше не повністю, але досить сильно, наскільки швидко все-таки союзники зорганізуються і нададуть додаткову підтримку до тих наших наявних сил і засобів, які ми вже маємо і використовуємо проти ворога, для того, щоб, якщо не зупинити, то мінімізувати його просування, або можливості перейти в контратаку і відкинути. Війна – це така річ, яка завжди може припіднести сюрпризи, і для атакуючої сторони вони бувають дуже часто неприємні. Якраз мова йде зараз про те, скільки ресурсів і резервів росіян зараз в наявності є для того, аби таку операцію провести. Чи можна її співставити за масштабами із Авдіївською операцією, яка тривала багато місяців? На початку жовтня росіяни почали штурмувати Авдіївку, так масовано, скажімо так, розпочали фактично основну фазу цієї операції. Тривала вона місяців 5, скажімо так, точно, якщо не більше. От і в ході цих боїв росіяни поклали фактично 50 тисяч, майже 50 тисяч своїх військових вбитими і пораненими, з них 17 тисяч вбитими. Це ті дані, які озвучували в ОСУ в Таврії раніше. Тобто величезні втрати були і багато лунало таких оцінок і від західних, скажімо так, аналітиків, коментаторів бойових дій, що з такими втратами Росія відчує їхні наслідки вже за якийсь час, скажімо так. От мене кілька місяців, і в ході наступних операцій ці втрати дадуть про себе знати. Чи ворог зараз до 9 числа, коли знову стоїть політична складова, політична доцільність цієї операції взяття Часового Яру до певної дати, теж буде жертвувати такими кількостями от сил, засобів, ресурсів у ході наступальної операції за Часів Яр? І як це може згодом позначитися на окупаційній армії? Знову ж, по кількості людей вони можуть підтягнути, бо російська армія налічує около 2 мільйонів. Це якщо з держслужбовцями, обслуговуючими персоналами і тими ж навіть пожежними частинами, які є при їхніх військах. Це з однієї сторони багато, але найбільш боєздатні війська або найбільш війська придатні до ведення боїв, вони вже в Україні російські. Це російський окупаційний контингент за різними підрахунками від 450 до 500, дехто каже 600 тисяч. У будь-якому випадку це ті, хто безпосередньо беруть участь у боях, ще плюс велика кількість є тилових підрозділів, частин забезпечення, які теоретично росіяни можуть підтягати в якості резервів додаткових вже безпосередньо з території Росії для того, щоб задіювати для ведення бойових дій. Інше питання, що стоїть проблема в навчених офіцерах, командному складі, сержантському, які можуть якісно на полі бою управляти, керувати тими людськими з'єднаннями. Тут у росіян завжди була проблема і залишається, тим паче з урахуванням їхньої дуже жорсткої вертикалі управління, коли рішення проведення чи переміщення навіть невеличкого підрозділу на полі бою приймається у вищих командних штабах, звичайно, це десь і створює певні і проблеми для них. Ну і крім того, дійсно, що певне знищення і техніки, особливо нової, якої вони мали, яку не заміщують. А
радянською, знятою з зберігання, не може говорити про те, що вони, скажімо, можуть зібрати один величезний кулак і одним маршем пройти такі скупчення людей. Якщо є перенасичення людського людей по тилах, ну це стає і проблемою для того, щоб їх підтримувати, їхнє життєзабезпечення. І окрім того, Україна обов'язково скористається таким шансом і буде прилітати в місця скупчення особового складу, що безпілотники, що є ракети, що є авіація, буде намагатися це знищувати. Тому вони будуть використовувати ту кількість людей, яка буде, скажімо, їм необхідна для того, щоб підтримувати інтенсивність наступу. І також будуть намагатися накопичити резерви. Річ в тому, що під Авдіївкою вони втратили не просто там за підрахунками 50 тисяч вбитими і пораненими. Туди вони затягали, по суті, раніше від ще минулого року від мобілізованих військових, які вони тоді під час цієї часткової мобілізації, вони в себе називали, набрали людей, частину відправили зразу на фронт, а декілька сотень тисяч вони намагалися готовити, підтягати, підучувати, докомплектовувати розбиті попередньо підрозділи. Не всі ті люди, звичайно, були задіяні на фронті, але основна маса їх і задіяна, зокрема на Авдіївському, Лиманокуп'янському напрямках, в свій час, де вони намагалися теж проводити такі масштабні операції. Зараз ми бачимо, що, по суті, вони звужують всі свої військові операції в основному до Бахмуту, Авдіївського напрямку і роботи. Тобто це означає, що всі боєздатні резерви, які вони мають, вони вибрали, задіяли на пріоритетний напрямок і на додаткові для того, щоб сковувати і наші сили, щоб ми не могли, скажімо, зняти з окремо взятих напрямків фронту теж свої бойові підрозділи чи навіть резерви і задіяти безпосередньо в сторону часового яру. Тому все, що вони зможуть задіяти, як і регулярні, так і приватні компанії, так і ті ж самі сили їхніх територіальної оборони і найманців з інших країн, вони все будуть туди тягнути для того, щоб підтримувати інтенсивність бою, для того, щоб давати можливість, скажімо, кращим чи елітнішим підрозділам їхніх військ проводити точкові операції, коли там маса, м'ясна маса буде відволікати на себе увагу, ну і максимально будуть намагатися задіювати далі авіацію і використовувати ці керовані авіаційні бомби. Це те, що найбільше насправді нам зараз причиняє проблем і шкоди. Ну, скільки буде тривати бої за Бахмут, за часів як, це дуже важко аналізувати, тому що ситуація може змінитися в будь-який момент, як на користь, так і, скажімо, створити додаткові проблеми безпосередньо для наших військ. Пане Іване, дякую вам дуже за аналіз ситуації, за таку оцінку ситуації біля часового яру. Підтримуємо далі наші сили оборони, спостерігаємо за розвитком ситуації. Дякую за розмову. Іван Тимочко з нами був на зв'язку. І скажу ще, додам, власне кажучи, до подій у Криму, які ми сьогодні коротко обговорювали. Там біля Севастополя, знову ж таки, гучно і задимлення, яке спостерігається в районі бухти. Західні видання пишуть про те, що Крим буде атаковано дуже відчутно цього літа, і йде мова про знищення саме Керченського мосту, Керченської переправи. Вже друга англійська газета, цього разу таблоїд, але тим не менше дуже популярний таблоїд The Sun, написала знову ж таки про наміри українського війська, українських спецслужб і відповідних підрозділів знищити Керченський міст до середини літа. Ось так пишуть журналісти The Sun. Нагадаю, що попередні публікації нещодавно вийшли на таку ж тему у The Guardian, іншому виданні британському. І ось The Sun пишуть про те, що знадобиться для атаки 20-40 ракет Storm Shadow, знову ж таки британських ракет. Не крім того, F-16 та морські безпілотники. F-16 в Україні влітку мають з'явитися, скажімо так, і сигнали про це надходять від західних союзників.
Крім того, видання ЗСАН опублікувало також такий собі схематичний план визволення Криму, як Україна може проводити бойову операцію для того, аби все-таки звільнити півострів від російської там присутності, від російської окупації. Поки що все це, скажімо так, прогнози дуже загальні, от загального характеру, для того, аби це стало можливим. Україні потрібно необхідне от озброєння, важливе озброєння, ну, ймовірно, також і ракети «Таурус» німецькі, але от ЗСАН публікують такий план знищення Керченського мосту, звільнення Криму без ракет «Таурус», але із літаками F-16, які будуть Україні передані найближчим часом. Отакі публікації, власне, про те, як у Служби безпеки України фактично підтверджують наміри знищити Керченський міст вже цього року. Будемо говорити детальніше в наступну ефірну годину, як і про наміри Конгресу проголосувати цього тижня оборонну підтримку для України, Ізраїлю та інших країн, як це пов'язано з атаками Ірану на Ізраїль, теж обов'язково обговоримо. Ну, а зараз, дорогі друзі, маємо загальнонаціональну хвилину мовчання, тож перериваємо наш ефір на декілька хвилин. Далі вшановуємо пам'ять усіх наших полеглих героїв та героїнь на цій війні.